Держаудитслужба заблокувала роботу єдиного в Україні виробника високоточної зброї Державного київського конструкторського бюро «Луч», яке розробляє ракети «Нептун», «Стугна», «Корсар». Що в біса відбувається? Я не розумію. Можливо, ти поясниш. «Стугна», «Нептун», «Корсар». Ми зараз говоримо про виробництво ракет, про те, що Америка невідомо, що буде після президентських виборів. Нам треба йти на самоутримання, і виникають ось такі кейси. З точки зору логіки звичайної людини, пояснити це взагалі неможливо, тому що це повний абсурд. Державне підприємство КБ «Луч» є єдиним в Україні виробником повного циклу високоточної зброї. У нас немає просто іншого підприємства, воно в Україні єдине. Більше ми не виробляємо жодні види високоточної зброї самостійно, взагалі. Тобто тут стільки шокуючого, що висновок, в принципі, очевидний.